становились 7,4 рекламної суми. За власного бюджету, в тому числі фонду охорони екологічного природного середовища Полтавської області, 50 748 839 гривень, що становить 23,6%. З місцевих бюджетів 74 816 000 гривень, що становить 22% від плану. Інші джерела, в тому числі кошти підприємств, 56 141 715 гривень. Кошти, передбачені програмою, були спрямовані на заходи щодо забезпечення будівництва та реконструкції очисних споруд, 34 347 000 гривень. Заходи щодо будівництва та реконструкції систем роздільної каналізації, каналізаційних мереж і споруд на них у сумі 36 814 000 гривень. Заходи щодо будівництва та реконструкції гідротехнічних споруд – 285 000 гривень. Заходи з організації виробництва, установлення та реконструкції обладнання для очищення газопиливого потоку від забруднюючих речовин – 47 800 000. Заходи з консервації деградованих малопродуктивних та техногенозабруднених земель – 67 000. Заходи з будівництва, розширення, реконструкції протиерозійних, гідротехнічних, перекріплювальних, протиселевих, вибачте, споруд – 24 303 000. Заходи захисту від підтоплення і затоплення – 1 008 000. Заходи щодо відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного стану річок в сумі – 26 872 000. Заходи оснащення пунктів контролю за спостереження за забрудненням атмосферного повітря – 1 279 000. Заходи з підтримки діяльності національних природних парків та інших об'єктів ПЗФ – 17 465 000. Проведення інформаційної та екологічно-просвітницької діяльності – 2 369 000 гривень. З них виконано